приймати рішення. Тобто ми залишаємо саму структуру, але там треба міняти менеджмент, треба міняти все. Тому і ми це коротенько вже говорили на координаційній раді, тобто з громадськими організаціями, тому просили підтримати таке рішення. Ну, а першочергово, що ми зробимо, буде просити Лесю Федорівну, ми віддамо стаціонарний блок під психіатричну лікарню. Це вкрай потрібно. Це той, що мається на базі СНІД, де лабораторія? На території, так. Да. Те, що ми раніше віддавали, те, що в нас було там 200-300 пацієнтів, то я можу казати, стільки зараз. Але я ставлю задачу сьогодні таку, щоб все-таки це було, щоб ми її там не розрушили, але зробили нормальні всі умови. Що далі з тою лабораторією будемо робити? Частину обладнання ми заберемо, частину залишимо для психіатричної лікарні, щоб край підтримати.